Особливий табір у Вінниці для дітей з інвалідністю і їхніх батьків організували літнє дозвілля. Програма насичена, розвивальні ігри, екскурсії, спортивні заняття і зустрічі з психологами. І це все абсолютно безплатно. В особливому таборі побували і кореспонденти «П'ятого». Кожен день у таборі традиційно розпочинають із руханки. Після сніданку за розкладом – театр спонтанності. Діти разом із психологом ставлять козу-дерезу. Це дуже активізує творчість дітей. І не просто даємо готовий сценарій, за яким вони будуть грати, там повчати ролі і готуватися вже. А просто кожна дитина може на себе приміряти ту роль, яка їй цікава, і від себе запропонувати розвиток цієї ролі. Тобто єдине, що у нас дітки такі особливі, то трошки в них виходить це. Треба підказувати десь трошки їм направляти, але це все рівно стимулює якусь таку активність. У сусідній кімнаті мами навчаються із психологом, розвивають впевненість у собі. Це тренінг з використанням метафорічних карт, трансформаційний тренінг від гусениці до бабочки. Ну, собственно говоря, тренінг по розвитку впевненості. Рисуємо. Физические упражнения, упражнения, когда мы пытаемся ощутить себя вот в этом коконе и как мы этот кокон разрываем. Учасниці тренінгу зізнаються, проводити день окремо від дитини вони не звикли, але впевнені, такий новий досвід дасть їм та їхнім малюкам лише користь. Дитина спілкується з своїми, з такими ж самими дітками, як і вона. Її це подобається. Вона без мами хорошо себе чувствує. Мені теж сподобалося. Не сумувати за батьками та справлятись з усіма завданнями дітлахам допомагають волонтери. У кожної дитини є волонтер, помічник, який допомагає впродовж цього табору або пересуватися, або, можливо, в майстер-класі допомогти щось порізати або приклеїти. Тобто це такий помічник, який от не є постійним, але якщо в разі потреби, він може підійти, допомогти, проконсультувати, можливо, бути таким от другом. Це більше ми просимо цих волонтерів, щоб вони стали друзями для цих діток. Табірна зміна триває 5 днів, протягом якої діти граються, змагаються, відвідують кулінарні майстер-класи та уроки танців. А для матусь організатори пропонують день краси та соціально-психологічні заходи. Волонтери кажуть, поки що у них 10 вихованців. Утім, впевнені, наступного року кількість учасників безкоштовного інклюзивного табору збільшуватиметься. Тож згодом працюватимуть у декілька змін. Софія Бабейко, Олег Смаковський, Вінниця, 5 канал.